Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby.DN.UA. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик – від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності – від початківців до професіоналів. А робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку 7%. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby.DN.UA – це твої захоплення. Режина Дуарти, Антоніо Фагундес, Габріеле Дуарти, Фабіо Асунсьо. Доброго вечора, ми з України. Починаємо черговий проєкт. На цей раз це буде така невеличка зарисовочка по мотивам серіала Walking Dead, тобто «Ходячі мерці». Ні. Таке трохи полусерйозно, полушутливе. І почну роботу над цією діорамою зі збирання тачки, яку будуть вести дітки, а фігурки будуть чуть пізніше. За допомогою цього маленького літничка та кусочка фототравлення я намагаюся зробити тачку, а в цій тачці буде лежати ось така ось хрюшка. Якщо у вас є питання, звідки вона з'явилася, то відповідь дуже проста. Ця свинка взята з відомого всім набора від зв'язки німецьким мотоциклом BMW R50, якщо я не помиляюсь, і екіпажем. І один із варіантів там – це везли таку свинку. Мотоцикл у мене вийшов на інший проєкт, не пов'язаний з Другою світовою війною, а свинка от залишилась, і тут вона знайде своє місце. Так, трошки щось поробив. Так, до свині я зробив тачку. А, значить, чим вона відрізняється від тієї, що нам пропонував виробник? Ну, по-перше, як бачите, тут немає одного борта. Все чому? Тому що з цим бортом свиня туди не влазить. А ось так, якби і нормально. Мордочка буде свисати вниз і буде як-то органічно все це виглядати. Буду я робити відкидним борт чи не буду, я ще не знаю. Все буде залежати від висоти цієї тачки, коли вона стане на колеса. Не хочеться, щоб борт чіплявся по землі. Можливо, взагалі не буде. Він тут, мені кажеться, і не сильно потрібен. Як бачите, тут в мене була ще проблема з цим ручкою. Досить крихкий був пластик на цій руці при відділенні від літника. На жаль, ця ручка в мене розломилася. Можна було її попробувати відновити, але я вирішив піти іншим шляхом і за допомогою припою зробив таку нову ручку. Чим вона краще, ніж дефолтна, тим, що я можу рівень ці ручки піднімати, опускати так, як мені захочеться, і це дасть мені 100% гарантію для того, що ця ручка буде на нужній висоті, і навіть краще, що так вийшло, тому що я тепер впевнений, що руки персонажів, хлопчика та дівчинки, які будуть тащити цю тачку, будуть на той висоті, яка потрібна. Якщо я десь случайно мог не вгадати, то висота цієї ручки регулюється і все буде зашибісь. Далі, стосовно колес. Тут в мене дві історії. Перша, кажуся, з ним все гарно, все добре. Фототравлені спиці натягнулися на пластиковий штирь, який був на цьому колесі. В натяг дуже тяжко це все в мене було, але я з задачею справився і все якби хорошо. І навіть тут немає ні каплі клею, нічого, воно держиться досить міцно і смисла клеїти я не бачу. А ось з іншим колесом була проблемка, тому що, на жаль, тут цей шпичок, на який одіваються ці спиці, обломився. Я, мабуть, застосував трохи зайвої сили, тому
що шпичок обломився, і тут вже прийшлось, як то виходить з положення, та клеїть на суперклей. Ну, в принципі, я думаю, що не так воно все кидається в глаза. Звісно, воно виглядає трохи хуже, ніж перше колесо, але не критично, і навряд ли це все хтось замітить. Зараз я їх не клею на тачку, тому що, самі розумієте, пофарбувати буде простіше так, ніж вже на готовій тачці. Тепер переходимо до фігурок. Мабуть, так і краще показати, тому що, на жаль, жодна фігурка не стоїть сама по собі. Так просто поставить і не виходить, тільки на блютакі вона держиться. Ну та поки тут дивиться ні на що. Значить, перший персонаж – це цей хлопчик. Значить, що йому тут зробив зразу, це спиляв погони, тому що це ж якби німецький фольштурм. Нам погони тут не потрібні. Треба буде трошки убрати щілину. Це буде за допомогою пластику та клею. Ну, а так. Так, хлопчик як хлопчик. Другий персонаж – дівчинка. Також не стоїть вона сама. Намагається завалитися. Теж ніяких проблем з її зборкою не було. Єдине, мабуть, трошки також підшпаклювати цю саюбку, там, де вона стикується. А так, ніяких інших нарікань сказати не можу. Ну і зразу хочу з цього набору взяти персонажей, щоб не затягувати ролик. Значить, мені тут потрібно буде оце ползуща фігурка і оцей ідущий жучок. Тут вони представлені ось цим і ось цим. І зверніть вашу увагу, наскільки тут морди такі, да, от, ну, зомбячі, якби натуральні зомбі. То фігурки досить такі чоловічні, якщо так можна виразитись. Ніяких таких обезображених облич тут немає. Просто, ну, фігурка як фігурка, і не скажеш, що зомбі з першого погляду. Просто такий трохи неряшливий такий дядько. Тоже треба буде трошки подивитись, позаділувати невеличкі щелинки. А так, отакий ось паренючок, який теж, до речі, не стоїть. Ну і останній персонаж – це така ось дівчинка. Вона повзе. І це, мабуть, єдиний персонаж, який можна поставити так, як він должен. Футь, і він пряма свою форму. Ось таке ось воно. Ну ось якось так от буде виглядати ця композиція. Хлопчик-дівчинка тянуть свинюшку, раді повзе, питаюсь наздогнати жіночка-лаборант, а десь тут буде заборчик, і за заборчика ще один паренючок буде обтікати слинями, бачивши то лі дітей, то лі свиню. Як бачите, у мене на задньому плані стоїть досить багато різноманітної фарби, а це означає, що я перейшов до фарбування фігур. Перший етап у мене, як завжди, це чисто так, набросок краски на пластик, який я заздалегідь обезжирив та прогрунтував. І весь сенс цього шару фарби тільки в тому, щоб якось візуально побачити, що виходить. Можливо, якісь кольори будуть змінені, якісь стануться як є, але в цілому можна зрозуміти, як воно буде виглядати. І так, зразу ми бачимо, тут в мене, бачите, тачечка, колесики до неї стоїть, до тачечки є свинючка. Тепер переходимо до персонажів, значить хлопчина, тут бачите таке трохи не співпадіння. У нас хлопчик і дівчинка, вони якби діти більш так по-осінньому. Така, якісь ватники, тулупи, щось таке. Джинси, костюми. А наші зомбі, вони в діті більш так по-літньому. Ну, в принципі, це все рішаємо. У нас буде на дворі осінь. А зомбі, вони ж не переодіваються, да? Похолодало, вони таки осталися в такому літньому вбранні. Тому все, я думаю, буде нормально. І ось наша остання тітя, яка повзе. Це у нас лаборант, вона, бачите, в білому халаті. Так, ну ось оце всі наші персонажі. В
принципі, вони вже дуже підсохли і можна вже з ними проводити настоящу таку роботу по фарбуванню. Так, друзі, кажись, я зробив все, що хотів в плані фарбування фігурок. І зараз я вам зараз все покажу. Ну, почну ось з свинючки. Є тут невеличкі недоліки в плані трохи підсліпувати. І тільки зараз побачив, що в неї зв'язані ноги. Тому треба було трошки виділити ці вірьовки. Ну, а так, свиня як свиня. Далі тачка. Тачка-мантачка. Тож так вона виглядав. Були трохи проблеми з колесами. Не хотіли ставати на своє місце, але вроді б то я з ними справився. Єдине, що треба буде ще трохи дійсно підправити ці колеса. Трохи вони повитиралися, поки я запитався, хто на своє місце запихнуть. Також треба буде ще обновити ручку. Бачите, теж фарба позлазила, ну, вона тут погано тримається. Я думаю, що все я зроблю на підставочці, коли вже трогать. І ніхто не буде, і буде все зашибісь. Переходимо до фігурок. Отак у мене вийшовся перший хлопчик, перший паренючок. Дуже мені не подобається те, що не стоять ці фігурки на своєму місці, приходиться їх тільки ставити на волю так. Ну, отак, як бачите, щось не хоче фокусуватись. Якось так він вчився. Ну, а це він же вигляд ззаду. Такі поношені кожанці. В звичайних штанцях. Другий персонаж, його подружка. Така дівчинка. Теж от зараз дивлюсь, трохи юбка в неї теж фарба трохи стерлася. Блін, мабуть, треба їх чолаком скривати після фарбування, але ж тут теж були в мене випадки, коли лак робив фігурку більш темною. Цвіта ставали такі більш темні. Тому якби палка на двох кінцях. Ну і вигляд ззаду. Перший зомбі ось такий. У джинсах, у рубашці. Рубашка в плямах крові. Та взагалі нічого цікавого. Тут він не відрізняється від нормальної людини. Ну і останній персонаж, дівчинка, яка у нас повзла. Як я тут казати. Теж вона в кров'ящі. Не з цього рап. Звичайно, видно з цього рапорса, ну, намагався зробити її схожу на зомбі. Так, ну вони всі валяються, да, зараз я попробую їх якби поставити рядочком, покажу, як воно буде виглядати. Так, ну от якось так буде виглядати ця вся композиція. Звісно, тачка буде стояти відносно землі горизонтально. В руках вони будуть тримати ручку, а так вони собі йдуть спокійно по своїм ділам, тянуть в своє житло свиню, яку будуть їсти, мабуть, шашлички. Машлички, ззаді повзе тьотя зомбі, яка почула запах свіжини і, мабуть, хоче поїсти. А у твоє дядько зомбі, він буде десь за парканами, так думаю. Тому ці діти йдуть так собі спокійно, без всяких на це вагань. Ще, можливо, я пошукаю вже якусь зброю, типу топора чи мачете якесь, може, знайду, чи кірку. Бо зовсім без зброї, ну, як от трохи странновато. Якось так от. Ось, на цьому, мабуть, все. Давайте з вами прощатися. Дякую, що подивилися це відео. Наступне відео буде робити підставку. Тому чмакайте на колокольчик, щоб не пропустити цю серію. А також сподіваюся на ваші вподобайки та підписки, якщо ви не підписались. На цьому все. Тихих вам ночей. Хай щастить.